Добрий день, мене звуть Наталія. На момент початку війни, 24 лютого, ми проживали в маленькому містечку біля кордону з Російською Федерацією. 24 лютого о 5 ранку ми прокинулися сім'єю від страшних вибухів, все здригалося. Ми не знали, що робити, діти плакали і не знали, куди бігти і куди ховатися. Моя маю двох дітей: одному 6 років, другому 17 років. Ми зрозуміли, що почалася війна. Це був якийсь жах. Потім почала їхати техніка, танки, і це продовжувалося, мабуть, два дні. Так я ми переховувалися в погрібі, потім ми зрозуміли, що ми знаходимося в окупації. В окупації ми знаходилися дуже довго, до вересня місяця. Це були страшні дні. Ми були повністю відрізані від цивілізації, без засобів до існування. Ми втратили роботу, втратили все, що мали. От так ми до вересня не в нас не було світла. У вересні місяці нас звільнила українська армія. Ми були дуже раді, що нас звільнили, але потім почалися страшні обстріли з боку Російської Федерації, і ми були вимушені тікати. Ми тікали, і, прихвативши з собою тільки саме основне, що могли взяти. Ми проживаємо зараз в Чернігівській області. Нас двоє дітей. Я чоловік і свекруха пенсіонер. Я дуже прошу вас. Якщо можете допомогти нам, хоч чимось. Ми будемо дуже щиро вдячні.